Як стати жінкою на всі 100? Як встигнути бути дружиною, мамою, господинею одночасно? Як організувати себе і свою родину? На ці питання шукаємо відповіді у програмі «Мама без вихідних». Вітаю вас! З вами Світлана Гончарова. Сьогодні ми поговоримо з вами про допомогу і помічників, які такі необхідні кожній мамі. Звичайно ж, найбільшим нашим помічником завжди буде Бог. Тому завжди, коли вам потрібна поміч, не соромтесь звертатись до Бога і просити Його. Бог – наш люблячий батько, і Йому ніколи не байдуже до нас. Тому до того, як йти з проханням до чоловіка та дітей, спочатку зверніться до Бога. Мамам потрібна допомога. Я дуже хочу, щоб це зрозуміли і самі мами, і їх потенційні помічники. Жінка може встигати багато чого, проте жінка – це не універсальний солдат, який і коня на скаку становить, і в горящую ізбу войдет. Одна в полі не воїн. Ви не зобов'язані тягнути на собі все. Ви не повинні надіятись на те, що справитесь з усім, з роботою, з хатніми справами і дітьми самостійно. На вас лежить надто велика відповідальність, щоб завжди розраховувати лише на себе. Але ось що найцікавіше. Чи буде вам хтось допомагати? Це залежить виключно від вас. І якщо вам і досі не допомагають, чи допомагають мало, то в цьому найбільшою є ваша власна провина, аніж відсутність совісті у ваших помічників. А знаєте чому? Я бачу тут дві причини. Перше, ми не вміємо просити про допомогу. І друге, ми не вміємо приймати допомогу та організовувати свого помічника. Але ми можемо навчитись робити і те, і інше. Ми повинні навчитись робити це і для своєї користі, і для користі власних дітей. Вчимося просити про допомогу. Сьогодні молоді сім'ї прагнуть отримати незалежність від своїх батьків. Ми хочемо все робити самі і по-своєму. На початку, у перші роки після весілля, таке прагнення самостійності дуже корисне. Але для сімей з маленькими дітьми таке відокремлення від родичів, друзів, громади, на жаль, має негативні наслідки. Мамам вкрай потрібна допомога, коли діти хворіють, коли сама мама хворіє, коли вам просто потрібно вийти з дому, коли мама хоче відпочити та попрацювати, коли потрібно приділити особливу увагу чоловіку чи одному з старших дітей. І ще в безлічі інших випадків мами знають. У першу чергу зізнайтесь сама собі, що вам потрібна допомога. Вам слід відчути цю необхідність, усвідомити її та побачити усі потенційні можливості, які у вас з'являться, коли вам будуть регулярно допомагати з дітьми та в хатній роботі. Ви зможете піти на романтичне побачення з чоловіком нарешті. Ви зможете більше відпочивати. Ви зможете більше працювати, не займатися домашніми справами, а займатися своєю улюбленою роботою чи служінням. Зможете зайнятися цікавими справами зі своїми підростаючими дітьми. А інколи ви зможете нарешті виспатись, віддавши малюка бабусі, що, між іншим, теж дуже важливо. Вчимося любити свій дім і себе в ролі жінки разом з програмою «Мама без вихідних». Тому наступний наш крок – це навчитись просити про допомогу. Хоча насправді нам більше хочеться, щоб наші близькі вміли читати наші думки та передбачали наші бажання, чи не так. До речі, багато хто з мам саме так і будує своє життя. Я сама так робила. Вони чекають, доки чоловіки, батьки та діти самі зрозуміють, як і де вони можуть допомогти. І вони чекають, ображаються на всіх. Багатозначно натякають, а допомога все не надходить, а стосунки тільки псуються. Але секрет якраз у цьому і полягає. Для того, щоб вам допомогли, ви повинні самі попросити про допомогу. Тільки будьте уважними, ви повинні саме ввічливо просити про допомогу, а не скаржитись чи вимагати. «Ти мені ніколи не допомагаєш!» – це не прохання. «Чому я завжди все роблю сама?» Це теж не прохання. Ти просто ледар, тому що пообіцяв і не виконав. Ну, це взагалі вже ніяке не прохання.
Запам'ятайте, щоб вам допомогли, для цього необхідно просити конкретно, просити ввічливо, просити знову та знову і щиро дякувати за допомогу, не дивлячись на її якість. Просимо конкретне. Коли ви просите свого помічника допомогти вам з чимось конкретним, то йому чи їй простіше погодитись. Якщо ви попросите свого чоловіка «приготуй вечерю», то пересічний звичайний чоловік вам відмовить. Але якщо ви його попросите «поріж, будь ласка, оцей шматок м'яса до вечері», то швидше за все допомога надійде. Для того, щоб ви могли формулювати дуже конкретне прохання для своїх помічників, у першу чергу потрібно, щоб ваш власний день був організованим. Ви повинні самі чітко бачити, який об'єм роботи у вас є на день, і що саме та коли і кому ви б змогли делегувати. Тому наша власна організованість – це прекрасний фундамент для того, щоб помічники з'явились. Починайте з себе! До речі, власна організованість дуже допоможе вам, якщо помічник прийде до вас з уже готовим планом допомоги, тобто втручання, і почне робити те, чого ви зовсім не потребуєте. Якщо ви точно знаєте, що такому помічнику потрібно доручити, то вам буде набагато простіше розставити усі крапки над «і» та спрямувати помічника в правильне русло. Просимо ввічливо. Якщо хочете, щоб вам допомагали, гарненько запам'ятайте – ніхто нічого вам не винен. Не будемо аж надто заглиблюватись у цю концепцію, просто запам'ятайте той факт, що люди з більшим бажанням допоможуть вам з позиції «я хочу», аніж з позиції «я повинен». А ввічливе прохання – це якраз те, що потрібно для того, щоб дати вашому помічникові додаткову мотивацію, для того, щоб сформулювати ввічливі прохання. Для початку я дозволяю вам поскаржитись. Запишіть усі скарги, які тільки з'являються у вашій голові, а потім переформулюйте кожну скаргу у ввічливе прохання та запишіть. Звертаючись за допомогою, використовуйте, звичайно, виключно слова прохання. Маленький нюанс. Ввічливе прохання – це коли ви дивитесь на людину з усмішкою, говорите доброзичливим тоном, використовуєте слово «будь ласка» і не кидаєтесь на людину з докорами, якщо вона раптом на свою голову вирішила вам відмовити. Вміння гідно приймати слово «ні» у відповідь на ваше прохання про допомогу – це вищий пілотаж, який повинна опанувати кожна мама. Повірте, я знаю, як це складно, але отримати імунітет до слова «ні» вкрай необхідно. Інакше ви зовсім не зможете просити про допомогу, а значить і не будете її отримувати. Якщо ви завжди будете готові прийняти від свого чоловіка відповідь «ні» і при цьому не влаштовувати скандал, то все частіше і частіше ви будете чути у відповідь «так». Це якраз так, як працює принцип «я хочу». А захотіти набагато простіше, якщо не відчуваєш тиску, тому не тисніть. Просіть ввічливо та дайте вашому помічнику свободу вибору. Просимо знову і знову. Любі жінки, одного одноразового прохання недостатньо, а особливо, якщо ви просите про допомогу вашого чоловіка. Слід просити знову і знову, і повірте, у цьому немає абсолютно нічого принизливого для вас. Ти не можеш додати 25 годину до доби, але ти можеш додати сенсу до тих годин, які в тебе є. Мама без вихідних. Пам'ятаєте, як у минулій передачі ми з вами раділи, що ми багатофункційні створіння? Так ось, наші чоловіки зовсім не такі, як ми. Вони однофункційні. Вони одночасно можуть виконувати тільки щось одне. Бог так створив їхній мозок, і на це є свої причини. Тому дуже часто, коли ви чуєте від свого чоловіка «ага», у відповідь на своє прохання, то у цей момент він абсолютно вас може не чути. Не дивуйтесь і не підозрюйте у злодійстві свого чоловіка, який пообіцяв і не виконав. Він взагалі може бути не в курсі, що він вже щось вам там наобіцяв. Тож ідіть і просто просіть знову, просіть ввічливо і без скарг. Якщо ви будете продовжувати просити, то врешті-решт ваш чоловік зверне свою увагу на ваше прохання і допоможе вам. У нього просто не буде вже шансів не помітити вас в десяте, повірте.
До речі, дуже важливо, де саме знаходиться чоловік і чим він займається, коли ви просите його про допомогу. Хай у вас буде правило просити його про допомогу тільки, якщо він відвернувся від того, чим займався до цього моменту, і дивиться зараз вам у вічі. Пам'ятаємо про однофункційність. Щиро дякуємо за допомогу. Звичайно ж, у кожної з нас є певні очікування від своїх помічників. І далеко не завжди вони виконують ідеально те, про що ми їх просимо. Будьте готові до цього і незалежно від результату, завжди щиро та емоційно дякуйте за допомогу і чоловіку, і дітям, і батькам. Чим більше ви будете хвалити помічника, тим краще і тим частіше він буде вам допомагати. Тому, якщо вас почне трясти від погано вимитої підлоги, яку допомогла вимити ваша дитина, чи від брудних дітей, яких вам повертає з прогулянки дідусь, заздалегідь візьміть себе в руки та перед дзеркалом потренуйтесь говорити «спасибі», доки це не буде виглядати натурально. Повірте, воно того варте. Якщо ви хочете навести порядок у своєму помешканні та організувати сім'ю, починайте просити про допомогу ваших близьких. Повірте, ви не тільки вивільните для себе час, але й покращите ваші стосунки з близькими людьми. І саме головне – звертайтесь за допомогою до Бога. Його поміч доступна нам 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Бог завжди готовий допомогти нам, надихнути нас, підтримати і інколи навіть дати нам надприродні сили та мудрість у складній ситуації. До речі, Бог також може допомогти нам отримати допомогу від близьких людей. Тому завжди просіть Господа про підтримку і довіряйте, що Божа допомога ніколи не запізниться. Ось вам невелике завдання. Подумайте, які з ваших рутинних справ ви могли б чи хотіли делегувати. Коли ви вже самі розумієте, якої саме допомоги потребуєте, подумайте, кому саме ви могли б її делегувати. А коли зрозумієте, хто міг би бути вашим потенційним помічником, складіть список ввічливих прохань для кожного з помічників і почніть чемно їх просити про допомогу. Дякую вам за увагу, дорогі жінки. З Божою допомогою нам все вдасться. Будьте серцем родини і наповнюйте ваш дім порядком і любов'ю. Ідемо маленькими кроками до великих змін у наших родинах. І сподіваємося, що сьогоднішня програма допомогла вам зробити цей крок. Автор та ведуча програми «Мамо без вихідних» Світлана Гончарова.